Десь в одному українському селі Рудники народилася дівчинка. Батьки дали їй гарне ім'я – Левкадія. Левкадія Герасимів. Росла собі Левкадія, росла, аж одного разу задумалась. А ким я стану, коли виросту? А скільки себе пам'ятала, їй завжди подобались монахині. Бабули, вони якісь дивовижні, завжди допомагали людям. А ще з сусідніх сіл багато її подружок пішли в монастир. І вирішила собі Левкадія. Все, хочу теж бути монахинею. Підросла вона ще трішки і пішла в монастир до сестер. Прийшла, значить, і каже, візьміть мене монахиню. А вони їй, ні-ні, так не можна. Треба спочатку пройти новіціят. О, а ви знаєте, що це таке новіціят? Ну, то таке випробування, чи людина готова посвятити себе Богу. І почала Левкадія проходити це випробування. В монастирі вона молилась, вивчала святе письмо, робила добрі справи і через 2 роки зрозуміла, так це моє. А так воно вже є, що всі, хто складає чернечі обіти, обирають собі нові імена. Це на знак посвяти життя Господу Богу. І вибрала собі Левкадія нове ім'я, теж дуже красиве – Лаврентія. Лаврентія Герасимів. Звучить! І поїхала сестра Лаврентія до містечка Хирів. Хирів – це зовсім малесеньке таке містечко на кордоні з Польщею. Але в ньому є екологія єзуїтів і астрономічна обсерваторія. А наша Лаврентія разом зі своєю наставницею сестрою Олімпією заснували ще й дитячі садочки. Тоді ці садочки так смішно називали – захоронки. Ну це тому, що діточок там охороняли від усякої біди. Там вони разом вчили маленьких хлопчиків та дівчаток жити за Божими заповідями, а старших – читати, писати і рахувати. І тут бабах! Усе, війна почалась. Справжня війна – це завжди страшно. Це зовсім не так, як вести баталії на комп'ютері. Тут не вийде от так просто взяти собі і зберегтися. Тут все по-справжньому. Якщо вбили, то вже вбили. На війні сестрам Лаврентії та Олімпії також було страшно. Але вони не втікали, не ховались, а допомагали людям. Ділилися з ними їжею, лікували хворих та поранених. Потім війна закінчилась, але легше від того не стало. Прийшли до Лаврентії більшовики і кажуть, ну все, а ну давай, зрікайся своєї християнської віри. А вона їм ні за що. І далі готувала дітей до першого причастя. Вчила їх Слову Божому. Але вже таємно, щоб ці більшовики їх не знайшли. Та ці більшовики, то такі недобрі люди. Уявляєте, дізналася про це і ввірвалася до неї додому. З автоматами і пістолетами. Махають тими пістолетами і кричать, ах ти так з нами, що тіть вздумала. Ну, довелося Лаврентії втікати через вікно. А що робити? Я б ніколи так з вікна не вистрибнула високо. А Лаврентія була дуже смілива жінка. Ще цілу ніч ховалась під холодним дощем і після цього захворіла. Її подруга, сестра Олімпія, переховувала її, доглядала. Але і тут їх скоро знайшли. Кажуть, ну що, попались? Швиденько всі збираємось і до Сибіру працювати, на благо родини. А та, що кашляє, може залишитись. З такою хворою там і так ніякої користі. Але як би то було, якщо одна подруга у неволі, а інша на волі?
І тоді Лавренція сама сказала: «Куди ви, туди і я». Ось це я розумію, справжня дружба. Заштовхали бідних Лавренцію та Олімпію у холодний товарний вагон і відвезли в далеке, засипане снігом поселення Харськ. Лавренція і без того була вже дуже хвора, а на тих їхніх морозах взагалі розхворілась. І за 2 роки такого життя сестри одна за другою пішли до Бога на небеса. Їх могили виглядають і виселені українці, і росіяни, і місцеві народи – селькупи, ханти та евенки. Вони допомогли знайти сестрам святого Йосифа мощі їх сестер у нетрах Сибіру і їх привезти у Львів. Сьомого червня 2001 року сестер Лавренцію і Олімпію проголосили блаженними. О, а ви знаєте, що означає слово «блаженна»? Воно означає, що ми віримо в те, що сестри перебувають у Царстві Божому і мають ласку Господа Бога заступатися за нас, коли тільки ми їх попросимо. А також блаженні – це герої віри, тихі, але невтомні та незламні.